Другий пунктик, на який я хотів би звернути увагу, він подібний до першого. Він стосується прогнозів. Відповідно до отого от закону Гудгарта, стає зрозумілим, що як тільки ми починаємо прогнозувати щось на базі отих от статистичних залежностей з першого пунктика, то наші прогнози стають невірними. Тобто ми прогнозуємо, що у нас буде так, як було у інших країн, чи ми прогнозуємо, що у нас буде так, як було в нашій країні з залежністю, котра стосується минулих років. Насправді такі прогнози не здійснюються переважно. І тут є такий хороший анекдот, що от, якщо виходити з цих емпіричних цифр, залежностей, то ВВП України там виросте на 50% за 5 років. На що є логічна відповідь? Якщо виходити зі статистичних залежностей, то першокласник до 10 класу виросте до 4 метрів. А все тому, що статистика – це наука для людей, котрі спочатку думають, а потім рахують. Це є одна проблема прогнозів. Є інша проблема прогнозів, котра стосується вже більше таких концептуальних, словесних прогнозів, а не численних. Бачите, майбутнє є абсолютно невизначеним, і є дуже багато прогнозів, котрі самим фактом свого озвучування з уст якогось авторитетного експерта ліквідовують самі себе. Тобто, допустимо, от, всі знають, 11 вересня були захоплені 4 літаки, 4 літаки впали, куча людей загинула. Якщо уявити, що якийсь дуже авторитетний експерт таки добився б уваги міжнародної спільноти і американців, зокрема, до цієї проблеми, і добився б, щоб всі ті заходи безпеки, котрі є зараз, були б введені там, хоча б 10 вересня, то цього всього б не сталося. Тобто сам прогноз ліквідував би сам себе. Є проблеми звернення інтенсивної уваги, на які просто ліквідовують саму проблему. Тобто цілком можливо, що якби той міжнародний тиск, який зараз чиниться на Росію для того, щоб припинити втручання на Східній Україні і в Криму, був би застосований до Росії до 13-го року, то цього всього б не сталося просто. Тому говорити про те, що люди чи якісь експерти от, прогнозують, а їхні прогнози не збуваються, це дуже, ну, по-перше, є речі, які дуже класно, що воно не збувається. Таким чином була привернута увага до певних проблем атомних електростанцій, таким чином була привернена увага, ну, умовно, скажімо, там, до проблем потепління. Тобто є дуже великий цикл, круг проблем, привернення уваги до яких просто заставляє людей думати. І проблема ліквідовується сама собою, і слава Богу. Тому разом з тим дуже, ну, я б не хотів, щоб експерти, там, поважні люди, говорили лише про ті проблеми і про ті сценарії, котрі збудуться абсолютно напевне. Ми маємо бути дуже вдячними тим людям, які роблять такі прогнози, і прогнози на такому рівні, що потім, що ми можемо
забобігти описуваним наслідкам до того, як оце бабахне. Ну, от серед такого, наприклад, оту систему аварійного рятування на Союзах, котра зовсім недавно врятувала життя двох космонавтів, було розроблено до того, як хтось з космонавтів загинув на старті. Тобто якась розумна людина описала проблематику, вона була достатньо авторитетною для того, щоб передбачити, що таке рано чи пізно станеться. Вона була достатньо авторитетною для того, щоб заставити конструкторів зробити отого дзьомбашка системи аварійного спасіння на всіх Союзах. І так чи інше, рано чи пізно та система спрацювала. І жертв не получилося. Разом з тим, уявіть собі, що та система була зроблена в 70-х роках, і вона майже півстоліття чекала нагоди, щоб вона спрацювала. Тобто, я про що хочу сказати. Коли ми говоримо про прогнозування, є типи прогнозів від дуже авторитетних людей, котрі збуваються. Є типи прогнозів від дуже авторитетних людей. Сама акцентація на цих прогнозах ліквідовує ці прогнози. І я не так давно читав таку прикольну статтю, якийсь дослідник з Масачусетського університету вирішив порахувати процент прогнозів, що збувається. Ви знаєте, якщо експертів, не дай Бог, почнуть оцінювати за цією шкалою, то це дуже-дуже надійно може підвести людство до катастрофи, тому що якщо експертність людей буде вважатися за, буде рахуватися за кількістю прогнозів, що збулися, то ніхто не захоче робити отих от страшних прогнозів, привернення уваги до яких ліквідовує сам прогноз. А це буде дуже-дуже погано. Отакий от другий пунктик.